Це новини Криму. Студія працює Дмитро Нетета. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться. Окупаційний суд розглянув справу активістки Кримської солідарності Мумінія Салієвої. Яке рішення прийняте? Нову групу кримчан відправили служити в російську армію. Навіщо окупанти йдуть на порушення міжнародних конвенцій? В Ризі активісти влаштували акцію на підтримку бранців Кремля. Засідання у справі активістки Лутфії Зудієвої триває в окупаційному Київському районному суді Сімферополя. Про це повідомляє Кримська солідарність. Раніше іншу кримчанку Мумінія Салієву визнали винною у розповсюдженні забороненої символіки та оштрафували на 1000 рублів. Про те, як відбувалися засідання і як підтримували активісток, дивіться далі. Дев'ята ранку біля окупаційного Київського районного суду Сімферополя збираються люди. Пользуюсь случаем, хочу показати вам количество людей, которые пришли поддержать свою соотечественницу. И тем самым показать свою солидарность с ней, то, что все эти люди не согласны с тем, то, что ей обвиняют. Все вот это объединение, которое сейчас есть в Крыму, поддержка друг друга, это самое ценное в Крыму, это то, за что действительно стоит бороться, это то, что вдохновляет, это то, что дает всем нам силы. И это то, с чем никогда не смогут справиться силовики. Это, знаете, большая уверенность в том, что даже если с тобой завтра что-то произойдет, на твое место готовы встать десятки, сотни тысяч женщин в Крыму. И эта уверенность, она еще больше укрепляет. До 11-ї засідання не розпочалися. На 9.30 и на 10.30 были назначены судебные заседания, однако до настоящего момента по неизвестным причинам они не начались. Я думаю, процесс будет стандартным. Мы видели по вчерашним задержаниям, что все методы силовиков направлены на то, чтобы запугать, вызвать страх. Пізніше стало відомо, що засідання перенесли на 12-ту для Мумінія Салієвої та на 14-ту для Лутфії Зудієвої. Засідання відбулися у відкритому режимі. Для того, аби потрапити до зали, біля входу утворилася черга. Після майже 5 годин розгляду справи окупаційний суд визнав Мумінія Салієву винною у демонстрації забороненої символіки та оштрафував на 1000 рублів. Административный материал, который был собран в отношении Мумине, шит белыми нитками. Начнет заключение специалиста. Кандидат исторических наук Никифоров дает заключение относительно символики, которая найдена якобы на странице Мумине. Данный кандидат не обладает знаниями арабского языка, но тем не менее он дает перевод арабской речи. И несмотря на то, что сегодня Мумине признана виновной и ей назначен административный штраф, наша позиция, ее позиция остается прежней. Мы готовы бороться до конца. На постановление Киевского районного суда будет направлена апелляционная жалоба. Я на 100% уверена, что Верховный суд Республики Крым оставит данную апелляционную жалобу без удовлетворения. Суд у справі Лутфії Зудієвої нині триває. Судді пішли до нарадчої кімнати. Лутфія Зудієву і Мумінія Салієву російські силовики затримали вчора в окупованому Криму. Жінок звинуватили в демонстрації забороненої символіки і доставили в підконтрольний Росії Київський районний суд Сімферополя. Через кілька годин їх відпустили. Лутфія Зудієва – журналістка, член громадської організації «Кримська солідарність», директор Кримсько-татарського дитячого центру. Мумінія Салієва, яку також російські силовики затримали в четвер, координує проект «Кримське дитинство» для підтримки та розвитку дітей-політв'язнів. Кримінальне провадження за фактом незаконного затримання на території окупованого півострова кримсько-татарських активісток Мумінія Салієвої та Лутфії Зудієвої розпочато слідчими Головного управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь. Про це новинам Криму повідомив заступник прокурора прокуратури Криму. Кримінальне провадження розпочато за статтею 146 незаконне позбавлення волі, оскільки обидві ці громадянки України вони були затримані і доставлені до
приміщення так званого правоохоронного органу. Сьогодні відносно них буде відбуваються судові засідання з розгляду матеріалів і діям суддів у випадку притягнення їх до будь-якої відповідальності теж буде надана оцінка. Політв'язня Володимира Балуха перевели в тюремну лікарню. Про це повідомляють в Криму Реалії з посиланням на апарат уповноваженого з прав людини Тверської області Росії. Йдеться про обласну лікарню російської служби виконання покарань в місті Торжок. Адвокат Балуха Ольга Дзін за телефоном повідомила нам, що у неї немає інформації про місце знаходження Володимира. Відвідати його вона має намір в кінці наступного тижня. Тоді вона зможе дізнатися про місце знаходження Балуха і стан його здоров'я. Володимира Балуха в січні минулого року засудила до 3,5 років колонії поселення. Окупаційна ФСБ нібито знайшла на горищі його будинку боєприпаси. Потім термін збільшили до 5 років позбавлення волі в колонії загального режиму за нібито побиття начальника Роздолінського СІЗО. У жовтні покарання зменшили на 1 місяць. 18 лютого Володимира Балуха етапували з окупованого Криму до Росії. Зараз українець утримується в колонії в Тверській області Росії. Внесення на розгляд українського парламенту законопроекту про статус заручників, створення координаційної ради з питань їх звільнення і призначення уповноваженого з цих питань при президенті. Такі теми обговорювали правозахисники і родичі в'язнів Кремля з новообраним головою держави Володимиром Зеленським. Про це нам розповів Ігор Котелянець, голова об'єднання родичів політв'язнів Кремля. Домовилися про наступне, що ми прийшли з конкретними документами, вже розроблені документи, пропозиції, положення щодо цієї координаційної ради, закон вже готовий, тобто вже все готово. Він доручив своєму представнику опрацювати ці документи разом з нами і вийти на якісь конкретні рішення. Тобто або ми там щось, можливо, ще доопрацьовуємо, або те, що підписує президент, він підписує, те, що йде на Верховну Раду, да, йде на Верховну Раду з підтримкою президента. Можливо, навіть законопроєкт про статус заручників стане президентським законопроєктом. Це було би дуже добре. 152 кримчанина окупанти відправили служити до російської армії. Про це повідомляє окупаційний канал «Крим-24». Церемонія відправки пройшла на території військового комісаріату Республіки Крим в анексованому Сімферополі. Служби будуть проходити в Подмосков'ї, військово-космічних силах і повітряно-десантних російських військах. Спочатку весняного призову 1 квітня окупанти призвали на службу близько 500 кримчан. Всього призвано близько 1000 чоловік. Найпівнічніший регіон, куди можуть потрапити служити кримчани, це Архангельська область. За словами координатора Кримської правозахисної групи Ольги Скрипник, Росія порушила міжнародне гуманітарне право, Женевську конвенцію і Римський статут. Формально вона це пояснює тим, що Крим втратив з точки зору російського законодавства, втратив статус окремої та окремого суб'єкту, був приєднаний до Південного округу Російської Федерації. Але реально, я думаю, підстава для цього головна в тому, що Росія проводить по суті колоніальну політику на окупованій території. Тобто вона намагається змінити склад населення. Це і етнічно, і політично. Більш того, наша організація фіксувала те, що кримчани, які були призвані до російської армії, навіть брали участь в сирійській кампанії, де Росія також втрутилась на рівні цього збройного конфлікту. За словами Ольги Скрипник, починаючи з 2015 року, на строкову службу до армії РФ призвали близько 15 тисяч кримчан. У 2015 році приблизно 2 тисячі, у 2018 не менше 6 тисяч. Аеропорту окупованого Сімферополя присвоїли ім'я кримського художника-марініста Івана Айвазовського. Про це йдеться в указі, опублікованому на сайті президента Росії. 4 роки тому, в травні 2015 року, Верховна Рада України присвоїла Сімферопольському аеропорту ім'я радянського військового льотчика кримсько-татарського походження Аметхана Султана. Окупаційна влада назву для аеропорту вибрала на російському конкурсі в минулому році. Ім'я Айвазовського набрало найбільше голосів. Ім'я Аметхан Султана в список претендентів організатори внести відмовилися. Рух для автомобілів в центрі окупованого Сімферополя буде частково перекрито 1 і 2 червня. Про це повідомила окупаційна прес-служба адміністрації міста. У зв'язку із святкуванням Дня міста перекриють дороги 1 червня з 8 до 17 години по вулиці Горького, на ділянці від перехрестя вулиці Горького і вулиці Жуковського до перетину вулиці Горького і проспекту Кірова. 2 червня з 17 до опівночі по проспекту Кірова на ділянці від площі Аметхана Султана до площі Радянської, по вулиці Севастопольській на ділянці від перехрестя вулиця Козлова
і вулиці Севастопольській до перетину вулиці Севастопольській проспекту Кірова. Також з 7 до 18 години 2 червня перекриватиметься рух транспорту по вулиці Пушкіна на ділянці від вулиці Гоголя до вулиці Самокіша. Виставка «Трояндовий вальс» відкриється 5 червня в Нікітському ботанічному саду неподалік окупованої Ялти. Про це повідомляє прес-служба ботанічного саду. Там зараз налічується близько 300 сортів троянд. Троянд – квіткові композиції, розташовані по всій території ботсаду. В центрі Риги учасники Товариства підтримки України підписали листівки з вітаннями політв'язням Кремля, у яких у червні день народження. Активісти також провели флешмоб на підтримку політв'язнів. Тримали в руках українські та кримсько-татарські прапори, а також плакати з вимогою звільнити Бранська. Це всі новини на цю годину. За кілька хвилин тема дня з Ларисою Волошиною. Вона розповість, про що йтиметься. Ларисо, вам слово. Вітаю, Дмитре. Вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії Андрій Яницький, український журналіст, автор книги «Приватна історія». Говорити ми будемо про намагання Російської Федерації оскаржити рішення міжнародних судів щодо втрат українських компаній, які вони понесли внаслідок анексії півострова. Не перемикайтеся, буде цікаво. Тема дня «Крим» вже за мить. У студії був Дмитро Нетета. 20:40. Не пропустіть новини кримсько-татарської з Мідатом Халілом. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на його «Крим» у Фейсбук. Гарного вечора.